ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі «Д1». У студії працює Анна Музика. Мої вітання. Сьогодні, 4 червня, в Україні день вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Цей день започаткували ще у 2014 році, коли РФ також вторглась до суверенної України. Спочатку анексувавши Крим, а потім розпочали гібридну війну на Донбасі. Зараз 2022, а Росія знову прийшла сюди вбивати всіх, хто є українцем. Пам'ятаємо усіх невинних жертв війни. Сто перша доба повномасштабного воєнного вторгнення Російської Федерації в Україну. Наразі на Дніпропетровщині все спокійно. Про це повідомили голова обласної ради Микола Лукашук та голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. 101-й день війни розпочався з сирен. Минулося без обстрілів. І зараз спокійно. Тихих нам усім вихідних. Про ситуацію у Кривому Розі повідомив керівник військової адміністрації міста Олександр Вілкул. 100 дней мы сражаемся с агрессором и работаем на победу. В мирной жизни 100 дней – это не такой большой период, но 100 дней войны с огромной до зуба вооруженной армией агрессора – это огромный срок. Помните, как некоторые эксперты в кавычках говорили, что Украина продержится максимум 5-7 дней? Они просто не знали, что такое украинский народ. И что война за родную землю – это для нас по-настоящему народная война. Мы все объединились, военные, местное самоуправление, предприятия, люди сотен мирных профессий. Что касается Кривого Рога, то за эти 100 дней мы с нуля создали глубоко эшелонированную оборону города, построили сотни профессионально оборудованных укреплений, смогли полностью создать те условия для военных, в которых они эффективно воюют и бьют врага. И эта работа продолжается. И еще за эти 100 дней мы доказали всему миру, что умеем не только защищаться, но и громить врага. Орки отогнаны от города благодаря доблести наших вооруженных сил на дальний периметр. Настанет час, и они будут отброшены вообще обратно за этот их перебрик. Спасибо всем криворожанам за вашу работу, за вашу выдержку и спокойствие, за веру в наши вооруженные силы, в нашего президента и нашу победу. Ми її обов'язково доб'ємося, тому що ми – один народ і одна країна. У Кам'янському все спокійно, повідомив міський голова Андрій Білоусов. Зранку лунали сигнали повітряної тривоги, обійшлося без надзвичайних ситуацій. Дякуємо нашим захисникам. Очільник Кам'янського також побажав усім гарних вихідних. Про ситуацію у Нікополі повідомив міський голова Олександр Саюк. Субота, 4 червня. Початок вихідних, за ніч у нас все спокійно, інфраструктура міста Нікополя працює в штатному режимі. Завдячуючи нашим військовим, російських військ в межах доріг біля Нікополя і Нікопольському районі немає. Хочу побажати вам гарних вихідних, але якщо чуєте сирену, будь ласка, прийміть необхідні заходи. Все буде Україна. Новомосковці сьогодні демонструють кращі людські якості, високий патріотизм, небайдужість. Своєю посильною допомогою наближають перемогу. Жителі міста об'єдналися для боротьби з ворожою навалою. Ми вистоїмо, ми здолаємо всі негаразди. У наших дітей буде щасливе, мирне майбутнє, написав у соцмережах міський голова Новомосковська. Він також повідомив, що економіка міста працює, бізнес сплачує податки, а тому бюджетні кошти йдуть на потреби оборони і допомогу переселенцям. Комунальники завершують ліквідовувати наслідки негоди. Продовжуємо працювати, зміцнювати тил. Цінуємо кожен новий день. Нас цьому навчили минулі 100 днів. Ми встояли і стоятимемо далі. До перемоги. Мир, перемога, Україна – три слова, задля яких ми боремося протягом уже 100 днів після 8 років, сказав у зверненні президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову. Великий народе великої України. Рівно 100 днів тому всі ми прокинулись в іншій реальності. Рівно 100 днів тому прокинулись інші ми. Коли українців буде не промінь сонця, а вибухи ракет, які влучають в наші домівки, тоді прокидаються зовсім інші українці.
У 2014 році Росія прийшла до нас з одним словом, з новим словом. І це слово «війна». 24 лютого Росія додала до цього слова ще одне, зробивши словосполучення – повномасштабна війна. І протягом 100 днів ми знаходили, чи отримували, бачили, чи хотіли стерти ще інші слова. Їх небагато, вони різні, але відображають, що ми пережили. Серед цих слів є й нові для нас, і ті, які були забуті ще нашими батьками, але які довелось згадати нам. Добре відомі кожному на планеті, і ті, які усім людям доводиться із жахом запам'ятовувати. Болючі слова, і ті, які дійсно дають нам надію. Усі важливі, усі буде правильним згадати саме сьогодні. 100 днів, 100 слів. Перш за все, це два слова. Наші герої. Тобто, перш за все, люди, які відночі на 24 лютого і до сьогодні боронять нашу державу. А далі українські слова. Паляниця, Збройні Сили, Стугна, Козак, Зміїний. І, звичайно, Чорнобаївка. Це одне слово, яке звучало вже багато-багато разів, і в якому видно усе і про наш спротив, і про наших ворогів. А ще іноземні слова, які стали рідними для України. Байрактар, Гарпун, Хаймарс, Старлінг, Жешов і, звичайно, Ленд-ліз. Ще одне слово. Всього лише одне, але яке відображає 100 днів боротьби, 100 днів дипломатії, 100 днів підтримки. І слово, яке відображає дещо важливе у нашому характері, саме в українському характері. Джавеліни, які викликали страх у ворогів, бо вони не чекали, що їх не врятує броня. А потім і посмішку. Нашу посмішку, коли українці намалювали ще й святу джавелін. Ну і слово, за яке всі в Україні підіймають келих – Нептун. Щодня у нас з'являлись слова, які для кожного і кожної тепер значно більше, ніж просто слова. Важкі слова – Гостомель, Бородянка, Охтирка, Чернігів, Харків, Херсон, Ізюм, Мелітополь, Маріуполь і Азовсталь. А разом з ними – армія, арта, морпіхи, прикордонники, розвідка, нацгвардійці, поліція, тероборона, авіація, наші героїчні льотчики. А також слово «привид». Привид Києва, який знищував ворогів і залишався живим. Всі ці слова ми могли і не чути стільки разів за все наше життя, скільки чуємо за ці 100 днів. І щоразу, коли ми їх чуємо, знаємо, саме вони дають нам час і можливість жити. Жити стільки, скільки нам відведено. Відведено Богом, а не ворогом. Боже, це слово, це звертання, воно звучало не раз і завжди особливо. Були і слова, які наш ворог хотів стерти. Волноваха і Салтівка, Попасна і Сєвєродонецьк. Це слова, які ми обов'язково напишемо знову. Але по-нашому. Так само, як Бучу і як Маріуполь. І ми напишемо їх обов'язково поруч зі словом «трибунал». Щоб інші слова – фільтрація, депортація, катування, розстріл, коврове бомбардування, ракетний удар – обов'язково отримали відповідь. Відповідь всього лиш з одного слова – справедливість. Справедливість, яка стане крапкою після тимчасових для нас слів – окупація, Мордор, орки. Звичайно, вони підуть з нашого лексикону. Ми їх точно виженемо з нашої землі. Були й слова, які давали надію,
і за які ми боролися. Боролися особливо гуманітарні коридори, які стали дорогою життя для сотень тисяч людей. І які дозволили побороти ще одне слово, страшне слово «блокада». Від першого дня з нами залишаються слова, між якими дистанція, як між темрявою і світлом. Одного слова ми уникаємо, це слово «біженці», а за допомогою іншого слова віримо, що у мільйонів наших людей є майбутнє. Воно буде вдома в Україні. І це слово «переселенці». Багато що змінилось. Коли чуємо слово «патрон», згадуємо найвідомішого сапера України. А коли чуємо «марафон», розуміємо, що це зовсім не про спорт. І, звичайно, у наш лексикон привнесли дуже багато смертельно небезпечних слів. Того, що жоден українець і жодна українка ніколи не хотіли бачити. І чим жодна нормальна людина не може гордитися. Іскандери, калібри, санцепьоки, фосфорні бомби та інше. Чомусь не побачили їхнього хваленого танку «Армата». Думаю, вони побоялися нашого нового словосполучення «тракторні війська». І ще одне словосполучення варто згадати. Друга армія світу. Спочатку воно виглядало загрозливо, потім небезпечно. Після Бучі викликало тільки відразу, а зараз хіба що гірку усмішку. Бо що залишилось від неї, від армії, яку називали другою армією світу? Воєнні злочини, ганьба і ненависть. І цифри. Цифри замість слів. Коли бачиш щоранку число загиблих, число поранених, кількість обстрілів, кількість ракет, коли поруч зі словом «діти» щоранку нова цифра. Сьогодні 261. Вже 261 дитину убило російське вторгнення. Заради чого? Немає таких слів, які можуть дати відповідь на це запитання. З'явились слова, які тепер дуже часті, які звучать щоденно. Але ми маємо зробити так, щоб для наших дітей вони вже не означали того, що вони значать сьогодні для нас. Щоб вони їх могли сприймати лише як історію. Передусім це слово «руїни», але також сирена, повітряна тривога, комендантська година, блокпост, колючий дріт і слово «міни». Буде ще багато слів, які знатиме кожен, які матимуть сенс для кожного і які дадуть шанс мільйонам. Це слова «відбудова», «кандидатство» і «членство», «гарантії» і «безпека» і обов'язково слово «повернення». Звичайно, на основі слова, яке було мрією, а стане реальністю – звільнення. Це слова нашого майбутнього, це слова про те, що ми зробимо з тою нашою червоною калиною, з нашою славною Україною. Слова про те, куди прямує і завжди прямуватиме ворожий воєнний корабль, про те, що робити з окупантами, коли хтось каже «Вова». І, звичайно, наше вже народне «Доброго вечора, ми з України». З тієї України, де розквітає поле, а вона сивіє. З тієї України, яка стоїть, стоятиме і буде стояти. України, чия не вмерла ще слава і воля. України, якій ми кажемо «Слава». Слава Україні, слава нації і кожному відоме продовження. Смерть ворога. Бо є три слова, задля яких протягом вже 100 днів, після 8 років, ми боремось. Мир, перемога, Україна. Слава Україні! Оперативна інформація щодо російського вторгнення від Генерального штабу Збройних сил України. Розпочалася 101-ша доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Російські окупанти не припиняють ведення наступальних дій у східній операційній зоні
та продовжують завдавати ракетних і авіаційних ударів по об'єктах військової та цивільної інфраструктури на території України. На Волинському та Поліському напрямках ситуація суттєвих змін не зазнала. На Сіверському напрямку противник активних дій не проводив. З метою посилення визначених ділянок кордону та сковування дій наших військ ворог продовжує утримувати підрозділи Збройних сил Російської Федерації в прикордонних районах Брянської та Курської областей. На Слобожанському напрямку тривають бойові дії. У напрямку населеного пункту Шипувате відзначено переміщення колони техніки з пальним та боєприпасами. У зворотньому напрямку здійснюється евакуація пошкодженого озброєння та військової техніки до 100 одиниць. На Харківському напрямку основні зусилля окупантів зосереджені на утриманні зайнятих рубежів. Продовжується інтенсивний вогневий вплив на підрозділи сил оборони в районах населених пунктів Глибоке, Руські Тишки, Старий Салків та Черкаські Тишки. Ворог завдав ракетного удару по об'єкту транспортної інфраструктури в районі населеного пункту Мохнач. На Слов'янському напрямку з метою зниження бойового потенціалу наших військ противник здійснював артилерійський обстріл населених пунктів Грушоваха, Тетянівка та Дібрівне. Проводив штурмові дії у напрямку населеного пункту Богородичне. Успіху не мав. Вів безуспішний наступ у напрямку населеного пункту Вірнопілля. Зазнав втрат. На Донецькому напрямку ворог обстрілює позиції наших військ уздовж всієї лінії зіткнення із мінометів, ствольної та реактивної артилерії. Застосовує оперативно-тактичну та армійську авіацію. Основні зусилля зосереджує на Сєвєродонецькому та Бахмутському напрямках. За підтримки артилерії ворог веде штурмові дії в населеному пункті Сєвєродонецьк. Посилив угруповання за рахунок мобілізаційного ресурсу 2-го армійського корпусу. У місті тривають бої. Окупанти вели наступ у напрямку населеного пункту Устинівка. Успіху не мали. На Бахмутському напрямку за підтримки артилерії ворог веде наступ. Успіху немає. За результатами вогневого ураження від українських підрозділів відійшов. На Авдіївському та Курахівському напрямках противник веде сковуючі та відволікаючі дії. На Лиманському напрямку в районі населеного пункту Старий Караван окупанти намагаються взяти під контроль ділянку лівого берега річки Сіверський Донець. Темп просування ворожих підрозділів під час бойових дій на Донецькому напрямку низький, що зумовлено фізичним виснаженням особового складу і низьким морально-психологічним станом. На Південно-Буському напрямку противник веде позиційну оборону та намагається здійснювати вогневе ураження наших підрозділів. Загарбники бояться опору місцевого населення, який наростає, зокрема у Херсонській області. Керівництво окупантів пересувається з великою кількістю охорони в бронежилетах, у броньованих машинах. Місцеві жителі продовжують чинити тотальний спротив. На Бесарабському напрямку, а також у Чорноморській та Азовській морських операційних зонах ситуація без суттєвих змін. У готовності до застосування ракетного озброєння в акваторії Чорного моря перебуває 3 носії крилатих ракет морського базування типу «Калібр». За минулу добу на Донецькому та Луганському напрямках відбито 9 атак ворога, знищено 1 танк, 1 артилерійську систему, 6 бойових броньованих машин, 2 спеціальні броньовані автомобілі та 3 одиниці автомобільної техніки. У Кам'янському відкрили сучасний ресурсний центр для малечі з особливими освітніми потребами. Чим унікальний цей заклад, розкажуть наші колеги з Кам'янської студії телебачення. Центр відкрили на базі 31-го садочку, що на лівобережжі міста. Відкриттю передував яскравий флешмоб на подвір'ї закладу. Колектив садочку разом зі своїми маленькими вихованцями підготували невеличкий концерт, наприкінці якого відпустили у небо жовто-блакитні повітряні кульки, як символ непереможеної України. Шановні діти, шановні вихователі, шановні батьки, сьогодні весь світ відзначає Міжнародний день захисту дітей. Діти – це найголовніший скарб нашої країни, це наше майбутнє. Я бажаю, щоб діти росли здоровими, щасливими. Бажаю здоров'я, щастя батькам, нашим вихователям. Бажаю миру і перемоги нашій країні.
Особливу увагу тут приділяють дітям вимушених переселенців та малечі з особливими освітніми потребами. Так, новий ресурсний центр – це спеціально обладнаний освітній простір, спрямований на гармонійний емоційний, психічний та фізичний розвиток дитини. Він поділений на блоки. Це блок вчителя-дефектолога, де надаються корекційні розвиткові послуги для дітей з особливими освітніми потребами. Блок консультативний, де надаються консультації і проводяться з батьками. Найбільший блок – це наш сенсорної інтеграції та адаптивної фізкультури, оскільки діти з особливими освітніми потребами, їм постійно потрібна зміна діяльності, тому вони переключаються під час ігрової діяльності. Окрім цього, центр включає інтерактивний блок. Також створено всі умови для роботи педагога-логопеда. Є кабінети масажу та психологічного розвантаження, зал для занять лікувальною фізкультурою. Малечі та їхнім наставникам зручно і комфортно, що радує також батьків малечі. Ірада Акімова, Максим Олещенко, спеціально для телеканалу «Д1». В результаті пожежі на одному з підприємств Дніпра загинуло двоє працівників, ще один у лікарні, повідомили у головному управлінні ДСНС у Дніпропетровській області. На приватному підприємстві переробляли на біопаливо вторинну сировину, пластик та резину. В металевому ангарі вибухнули балони з пропан-бутаном. Площа загорання становила понад 2000 квадратних метрів. Пожежа ліквідована, причини уточнюються. На місці працювали 4 одиниці пожежно-рятувальної техніки, 17 чоловік особового складу. Також на місці виявлено одну особу, яка постраждала внаслідок вибуху пропанового балону, та 2 особи загиблі. Вже завтра, 5 червня, Україна зіграє проти команди Уельсу в рамках фіналу плей-офф відбору на чемпіонат світу у Катар-2022. Синьо-жовті вже провели тренування перед зустрічю, а також отримали підсилення лінії півзахисту у вигляді Данила Ігнатенка, якого головний тренер Олександр Петраков викликав до лав національної збірної. Матч відбудеться у Кардіфі, початок матчу о 19:00, тож не пропустіть гру і вболіваємо за Україну разом. І про погоду на суботу, 4 червня. У Дніпрі триматиметься ясна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 17 градусів тепла вночі до 27 градусів тепла вдень. Вітер північний до 4 метрів на секунду. І наостанок телеканал «Д1» підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. На цьому випуск новин завершується. У студії працювала Анна Музика. Вже за декілька хвилин наш ефір продовжить телемарафон «Простір свободи». До мене приєднається мій колега Ян Андрусенко. Тож не перемикайтеся, долучайтеся до нашого ефіру. Слава Україні! Д1 розширює простір інформаційної свободи. Слідкуйте за останніми новинами онлайн. Цілодобова актуальна інформація на d1.ua. Інтерв'ю з експертами в прямому ефірі на YouTube-каналі D1. Все найголовніше в одному місці на Facebook D1 News Channel. Дивись, читай, слухай, приєднуйся до обговорень. D1. Простір свободи.